Всім привіт! Це проект «Свої люди», і сьогодні ми вам відкриваємо крутого дизайнера, який робить неймовірні сукні і не тільки. І, можливо, він мені поможе з тим, непонятно, що в мене, сукня то чи не сукня. Іван, чого воно в мене все висить, якось все неправильно? Що таке? Поможи! Доброго дня. На жаль, це не в моїх силах. Ви трошки не той матеріал і трошки відволіклися від ескізу, тому... Ага, от що проблема була. Думаю, що вже не зможу я вам врятувати. І це так і залишиться не сукнею, а оте, що ви назвали. І так, сьогодні наш гість Іван Фролов. Іван Фролов. Дизайнер. 26 років. Почав працювати в 14. Першу сукню намалював в 3 роки. Філософія бренду Фролов – інтелігентна провокація. Що ж, привіт, Іване. Привіт. Я думаю, ми вже можемо, в принципі, зняти маски. Так, ми зайняли правильну дистанцію. Так. І, слухай, в мене перше до тебе запитання. Я в одному інтерв'ю прочитав, що ти свою першу сукню намалював в 3 роки. Це правда? Це абсолютно правда. Свій перший ескіз непрофесійний я намалював в 3 роки. Це був ескіз на обгорці з-під шоколаду Корона. З внутрішньої частини, яка була світлою. Паперу не було під рукою у батьків, а я дуже хотів малювати в гостях. І мені дали ось цей папір, і там з'явилась перша сукня. І тоді я вперше почув це слово «дизайнер», коли хтось з родичів сказав: «О, буду дизайнером». А чи було в тебе колись або сумніви, або думки про іншу професію? Чи протягом от цього твого шляху це було чітко направлено іменно дизайнер і нічого іншого? Ви знаєте, я завжди говорю про це, що мені дуже пощастило в житті. У мене ніколи, дякуючи цій ситуації в житті, не було ось цього питання для себе, ким я хочу стати. У мене не було сумнівів, коли я обирав професію. У мене не було сумнівів, коли я закінчував і обирав вуз. Так? Це завжди для мене була якась така установка на все життя, що я хочу досягнути цієї мети і стати успішним дизайнером одягу. Попри твій вік, в тебе вже досить довга кар'єра дизайнера. І за цей час ти брав участь в дуже багатьох проєктах. Одним із найвідоміших це, в принципі, сукня Джамгали, про які всі тебе питають. Але сьогодні я би хотів тебе розпитати більше про іншу твою знакову роботу. Це є сукня для першої леді на, власне, інтронізацію імператора в Японії. І правильно? Це, власне, туди? Все правильно. Питання, як тебе відібрали до того? Ну, типу, чи зразу до тебе прийшли? Чи був так само якийсь конкурс, як і для сукні Джамгали? Чи, ну, як це відбувалося? Дуже цікаво. Що стосується, так, дійсно, за історію існування бренду, наш одяг і спеціальні образи з'являлися на безлічній кількості українських зірок прекрасних, які завжди підтримують українських дизайнерів, і на великій кількості іноземних зірок світового масштабу. І, безперечно, для нас дуже приємно, що в якийсь момент ми відчули це, те, що коли в нашій країні говорять про white tie, говорять про найвищий рівень значущості костюму, найвищий рівень шатності, то, звичайно, всі звертаються до нашого бренду. Тому для нас було абсолютно приємним підтвердженням, що коли перша леді отримала запрошення на інтронізацію, де заявлений дрес-код white tie, вона звернулася до нашого бренду. Але тобто вона, ну, типу, вона чи її прес-служба, ну, типу, чи її стилісти, тобто конкретно цілеспрямовано до тебе? Так, до ми отримали заявку, так, до нас звернувся стиліст першої леді з проханням створити два образи для ранкового виходу і для вечірнього виходу під час інтернізації. Це шилося, не знаю, наприклад, протягом там кількох тижнів чи кількох місяців? Розумієте, коли йде розмова про сукні такого рівня, коли це відповідальність такого рівня, ніколи це не створюється швидесенько, на скору руку, і так неможливо. Тому, звичайно, в таймінгу був
зразу прописано, що до дизайнера потрібно знайти дизайнера завчасно. Треба мати достатньо часу для підготовки. Вони звернулися завчасно для того, щоб в нас було достатньо часу створити цю сукню. Це було близько 2 місяців. З тих всіх проєктів, в яких ти брав участь, таких знакових, відомих, який найбільше тобі запам'ятався, який найбільше тобі приніс задоволення? Тобто, чи це там співпраця з медіахолдингами, чи це ти в якомусь інтерв'ю казав, що ти співпрацював з плюсами? Я починав свою кар'єру як стиліст. Я працював, навіть не стиліст, я, ну, просто певний час свого життя я заробляв гроші, працюючи на телебаченні, на 1+1. Я спочав спочатку адміністратором на майданчику знімальних шоу, потім мене помітили і запросили працювати стилістом і головним стилістом проєктів. І так я працював близько 3-4 років. А з інших твоїх проєктів, який тобі найбільше приносив задоволення? Кожен проєкт — це круто. І ми намагаємося не братися за ті проєкти, які ми не зможемо назвати круто, які ми не зможемо зробити круто. І, безперечно, я б відповів на це питання так. Найбільше мені подобаються всі ті проєкти, які ще попереду. То ти закінчив універ технології та дизайну? Київський національний університет технології та дизайну. Ось. Питання. Як тобі, от, банальне, але як тобі вчилося насправді? Чи це було цікаво? Чи це було устаріло? Я б не хотів здатися старомодним або несучасним, але я тут встану на сторону не студентів, яким сам був, а викладачів. Тому що яка б не була система, а ми розуміємо, що в нашій країні в будь-якому вузі вона, на жаль, поки що застаріла і не до кінця модернізована, не до кінця виведена стану освіти, там, система освіти, яка була побудована в Радянському Союзі. Вона не адаптована до нових реалій, до ринків сучасних. Але кожен студент в змозі, спілкуючись з такого рівня викладачами і професіоналами, отримати від освіти все те, що йому потрібно. І в будь-якому випадку ніхто не відміняє самоосвіту, яку потрібно займатися незалежно від того, в якому ти вузі навчаєшся. І тому для мене була моє навчання в університеті цікавим, тому що я зустрічав безліч надзвичайно цікавих, талановитих людей, яких я поважаю, люблю і пишаю, що вони були моїми викладачами. І з кожним з них в мене є якісь історії позитивні, негативні. Це досвід, який мене чогось навчив. І, можливо, хтось дійсно мені дав розуміння того, як би я не хотів, чого б я не хотів як студент, так, від викладача. Але це, наприклад, мені дало натхнення і бажання прийняти пропозицію після закінчення університету залишитися в аспірантурі і спробувати трішки викладати. А і таке швиденьке питання: прогулював пари? Якщо я пропускав пари, то це було з якоїсь об'єктивної причини. Ну, зараз у нас рубрика «Смішні питання». Треба вибрати щось в складному виборі. Готовий? Давайте. Я не обіцяю, що це буде бліц. Ну, постараємося. Зробимо все можливе. Так, перше питання. Один свій магазин в Парижі чи 50 в Україні? Ви знаєте, знову ж таки, це складне питання. Окей. Я думаю, що дуже важливо і 50 магазинів в Україні, але я би брав би 100 по всьому світу. Тому що дуже важливо, як і українцям створювати українське для українців, так і популяризувати українське в всьому світі. Окей. Отримувати великі гонорари за нестерпну роботу чи заробляти мало, але займатися улюбленим? Ну, тут однозначно займатися улюбленим, а вже на те, наскільки ти будеш професійно і якісно цим займатися, від цього будуть залежати і твої прибутки. Окей. Якщо б ти мав вибрати, що їсти одне протягом всього життя, що б це було? Макарони по-флотськи чи гречка? Гречка. Гречка.
Якщо б тобі знову був вибір, що пити протягом всього життя, один єдиний напій, чай чи кава? Чай. Чай. Потусити в клубі чи позависати вдома? Позависати вдома. Подивитися фільм чи серіал? Фільм. Вивчити нову мову чи найняти перекладача? А, це залежить від того, яка мова, ну, звичайно, вивчити. Ісландська. Ну, звичайно, хотілося б вивчати якомога більше мов, але, ну, мабуть, перекладачем скористатися. В залежності від часу, да. Мабуть. Вільного. Подорожувати літаком чи поїздом? Літаком. Стрибнути з парашутом чи вилізти на гору? Мабуть, з парашута, звичайно. З парашута. Зараз, в час пандемії, в час карантину, твоя команда, та як і більшість команд українських дизайнерів, шиють, працюють і шиють захисні костюми, маски для медиків. Ви досі шиєте, чи вже трошки призупинили це, чи досі шиєте? На сьогоднішній день ми продовжуємо відшивати костюми. Сьогодні цей волонтерський рух переріс в більш масштабну історію, дякуючи Ксенії Єфремовій, якщо ви її знаєте. Вона створила фонд SpanBond, отримувала всі необхідні документи стосовно ліцензій на комбінезони. І на сьогоднішній день цей фонд опікається тим, щоб забезпечувати нас, дизайнерів, всім необхідним для створення цих костюмів. Ми кожного дня передаємо всі відшиті готові зразки фонд SpanBond, який далі розподіляє їх між лікарями. І ось мені принесли готовий комбінезон. На кожен комбінезон я не буду вже розпаковувати, тому що це вже готовий зразок, який можна передати лікарю. Ага, На кожному з них є помітка, що це не для продажу, тому що комбінезони передаються безкоштовно. І для кожного є там малесенька помітка від фонду SpanBond зі звертанням до лікарів і вдячністю. А важко було переконати всю свою команду, по суті, вийти з карантину і, по суті, таких напружених умовах знову працювати? Чи всі були, в принципі, за? Чи треба було переконувати? В умовах, які склалися, ми нікого не переконували. Ми запропонували команді об'єднатися, вийти для такої, скажімо, серйозної мети. Я хотів би ще раз такий акцент позначити, що нічого надзвичайного чи героїчного ми, як представники індустрії, ми нічого не робимо. Ми просто робимо те, що ми вміємо найкраще, ми вміємо шити. І тому абсолютно є логічним те, що ми створюємо зараз, коли це потрібно, комбінезони. Які, але це все на волонтерських засадах, саме працівники шиють, так? Це для моїх працівників, вони отримували весь цей час таку ж саму зарплатню, як зазвичай, так. Але вони не працювали над брендом, тобто це була, скажімо, свого роду наша інвестиція. Ага. Ось. Ну, для нас було головним не це, для нас було головним забезпечити в умовах карантину безпеку наших працівників, тому ми з кожним з ним домовилися, що кожен буде дотримуватися карантину, і кожного я зранку своїм директором ми виїжджаємо за кожним з них додому і привозимо на роботу самостійно, тобто не користуємося ні таксі, ні ніяким іншим транспортом. Якщо так, протягом більше 2 місяців ми працюємо, і вся команда в зборі, дякуючи тому. Зараз дуже багато молодих людей задумуються про кар'єру дизайнера. Багато цьому сприяють різні шоу на ТВ, які є в нас там. І ті самі топ-моделі, і ті подіум, які от виходив, та, вони якось так чи інакше все одно комусь, може, допомагають, хтось задумується, можливо, це моє. Ось, в принципі, перше питання – це є, як ти ставишся до тих проєктів, значені, чи вони дійсно щось допомагають молодим дизайнерам або людям, які думали про це, чи це більше робить якийсь зворотній ефект для індустрії фешену? А ви маєте на увазі телевізійні передачі? Так, саме оцього зразка. Бо, по суті, це реаліті. Ну, просто потрібно розуміти, що телебачення
і реальне життя зазвичай має менше дотичного. І для того, ну це як режисура, так, це як кіно. Тобто інколи ми кажемо, що в житті є набагато складніші і серйозніші історії, як в кіно. Так, ми говоримо про те, що так, як в кіно, не буває. От так само і телебачення – це продукт, так, телевізійні шоу – це продукти, які розраховані на аудиторію певну, розраховані на певних людей. І тому я не можу сказати, що ці проекти напряму зв'язані з світовою індустрією моди і тим, як вона працює, і які показують її в об'єктивних реаліях. Але це одна із складових індустрії моди, дотична до моди, тому що як і мода експлуатує безліч індустрій навколо себе, так і, скажімо, телебачення теж, скажімо, опирається на різні індустрії, в тому числі на індустрію моди, як таку в цілому. Тому я думаю, що шоу – це шоу, а реальна робота в індустрії моди – це інше. Але цим проекти, ці шоу можуть дати поштовх молодим талантам для того, щоб вони знайшли своє місце в цій індустрії. От якщо, от, наприклад, я хочу стати дизайнером, скажімо так, так? Чого от мені слід очікувати, які навики мені потрібно опанувати, або ну, чого мені слід чекати від того, що буде у разі успіху? То щоб ти, ну, це не є порада, а просто такі там застереження. Чого мені, наприклад, чекати? Якщо буде успіх, то це буде означати те, що ти вже знаєш дуже багато про цю індустрію і про ті моменти, які тобі варто, і що ти опанував вже безліч моментів. Насправді, хороший дизайнер одягу має в першу чергу мати дуже серйозну базу такого, скажімо, розумітися на конструювання. Тобто, в ідеалі він має бути гарним інженером-конструктором швейних виробів. Крім того, що він має гарно малювати, відчувати пропорції. Крім того, потрібно мати на сьогоднішній день не базові, а максимально обширні знання з матеріалознавства, тому що ми розуміємо, що з кожним днем нічого нового в асортиментній історії важко придумати. У нас є ті самі форми, той самий асортимент, брюки, сорочки, сукні, вони залишаються такими, незалежно ні від чого. Але технології, вони змінюються зараз на сьогоднішній день, і обробки, і конструювання за рахунок нових матеріалів, за рахунок нових методів обробки, за рахунок нових машин, які знаходять для обробки цих матеріалів. Тому на сьогоднішній день розуміння, гарне розуміння матеріалознавства, знання в матеріалознавстві, конструювання і технологія швейних виробів, крім базових, в тому розумінні для дизайнера, вміння малювати, відчувати пропорції, образне мислення мати, гнучке. Потрібно знати ось ці такі речі і дуже гарно їх опанувати. Тобто треба вміти малювати, ну, типу, рисунки. Малювати, знати матеріали, знати, як конструюється повністю одяг. А якщо ви вивчаєте конструювання, то ви не можете гарно його знати, якщо у вас немає базових знань з антропології людського тіла. Ага, ще й треба знати, як будується, як побудоване тіло. Окей. Так, тому що це найскладніша просторова фігура. Угу. І щоб створити одяг, потрібно дуже гарно її вивчити. І треба ще знати всі терміни, щоб всім все пояснити. Правильно? Так. Ну, це якщо підсумувати, так. Ну, зрозуміло, що одне випливає з іншого, але якщо підсумувати, то по суті таких три. Так. Основи композиції, малювання, конструювання, технологія швейних виробів. Це ідеально бути, тому що, ну, з історії навіть моди, якщо почитати біографії всіх найулюбленіших там і геніальних кутюр'є, всі вони так чи інакше були конструкторами, вони вміли робити конструкцію. Так, я зрозумів.
Розчарували. Розчарувати мене трохи. Я так хотів стати дизайнером. Я, в принципі, основна спеціалізація, ну, це може занадто грубо сказано, спеціалізація, але це є, в принципі, жіночі сукні, в принципі. Але я бачив, що, зрозуміло, що ти шиєш, у тебе є чоловічі лінії, і лінії аксесуарів, та й плюс банально твоя недавня, ну, відносно недавня колаборація з Сувою по прикрасах. До речі, досить успішно. Я бачив на бікборді, завжди задивлявся. Просто шикарно, як то кажеться. Ось. Питання таке. Що тобі більше подобається шити? Для чоловіків чи для жінок? Ну, типу, мається на увазі і прикраси, і це, тобто, для жіночого робити моду, чи чоловічу? Де більше твоє? Мабуть, я все-таки дизайнер для людей. В цілому, для людини. І питання... гендерне для мене, воно, не скажу, що розмите, але воно не є таким важливим на етапі натхнення. От тому я створюю одяг, який я хочу, щоб носили люди, так, одягали, і незалежно від того, від їх статі. І якраз, якщо ви говорите про колаборацію з собою, то прикраси з першої частини колаборації в цілому були абсолютно унісексуальні. А думав, якось може розширитися в значенні, почати щось шити нове, не знаю, взуття, сумки, ще щось? Безперечно, ну, дуже важливо залишатися професіоналом в тому, що ти робиш. Тому освоювати кожен раз новий асортимент – це цікаво, але це краще робити з професіоналами, які вже знають, як це робити. Тому так само от в ювелірному виробах ми зробили колаборацію з собою, з професіоналами, які, якщо ми відповідали за дизайн, вони відповідали більше за виробництво, за технологію і навчили нас багато чому. Так само і взуття. Зараз у нас виходить колаборація з брендом Marsala, де буде спеціальна колекція вечірнього такого взуття. Тому ми працюємо, знову ж таки, з професіоналами. Так само стосується будь-якого нового асортименту, який, в якому ми ще не є 100% професіоналами, які ми тільки освоюємо для свого бренду. Ми будемо опиратися на якісь нові колаборації, якісь нові співпраці з новими брендами для того, щоб ставати краще. А це буде чоловіча, жіноча лінія чи унісекс? Взуття буде жіноче, але ну, все залежить від того, чого, ну, якщо якийсь чоловік забажає на підборах туфлі, то я думаю, що Marsala з радістю зроблять 45-й чи будь-який інший розмір, і в цьому немає ніяких проблем. Стосовно, власне, от ви згадали останній показ, весна, літо 2020. Загалом, в принципі, всі твої колекції, в принципі, покази, вони визначаються своєю театральністю. Тобто вони не є такі, як стандартні моделі вийшли, пішли все. Вони завжди інтересні, з ними цікаво спостерігати. Питання, оця от театральність, оцей театральний момент, він спеціально ти сидиш придумуєш, чи воно само просто лягає в голові, і ти знаєш, отак має бути, а не інакше? Ну от в моєму випадку я неправильний дизайнер. Зазвичай потрібно спочатку створити колекцію, а потім уявляти, як вона буде, як придумувати так, як буде виглядати це на подіумі. В моїй голові я зазвичай знаю від тематики, уявляю, яке буде шоу, і потім з'являється вже колекція. Безперечно, це був такий навіть, я б сказав, етап, який вже навіть зараз пройшов в моєму житті, адже з кожним днем ми розуміємо, що там фешн-шоу це там не обов'язковий момент, або кожен бренд на якомусь етапі вирішує їх робити, коли їх робити, як їх робити, по-різному. І, але ну, в певний час для мене це була така канонічний момент. І от про момент, який я казав, що там за 2 доби до шоу однієї колекції я вже знав, про що буде наступна колекція, і знав, яке буде шоу. Угу. І це для мене була така добра традиція. Спочатку шоу, тоді колекція. Це круто. Це робить наші речі особливими, і мені здається,
додаю їм характеру. І я неспроста логотипом бренду є серце анатомічне, і ми завжди говоримо про те, що наші речі живі, і в них б'ється серце, тому що навіть замість бірки у нас на кожній речі є маленьке анатомічне серце. І ми щиро віримо, що вони як люди, вони мають свою силу, свій характер. І я завжди кажу, коли люди одягають наші речі, кажу, якщо ви чуєте, як б'ється ваше серце, воно б'ється в унісон серцем на речах, ця річ вам підходить. От, вона вам пасує. Тому і це дуже, ми дуже щиро в цю всю концепцію віримо, кожен з наших майстрів в це вірить, і тому це працює для нас. І ми знаємо безліч історій про те, якими були фартовими, якими були важливими наші речі, доленосними навіть. Навіть для Джамали. Так? Хоча я знову ж кажу, що Джамала настільки талановита, що вона могла, мені здається, вийти в джинсах і в білій футболці і перемогти. Але нам приємно, що її перемога була в нашій сукні. Це ефектніше і краще. Так. І краще казати, що це завдяки твоїй сукні. Останнього разу ти не показувався на Ukrainian Fashion Week. Невеска прокоментувала це, що ти не встиг через свій показ у Парижі. І тому ти не встиг на український тиждень моди. Питання таке, чи плануєш ти далі встигати на UFV? І чи думаєш встигати тільки в Парижі? А вже на UFV не приїжджати, не радувати. Ну, я на останньому UFV був, тебе нема, я розстроївся. Розумієте, на якомусь етапі для дизайнерів є дуже важливим сезон продажів. В нас взагалі дуже цікава ситуація, тому що вже багато сезонів ми показуємо колекції в той проміжок сезонний тільки для зручності наших байерів. Тому що байерам зручно, що вони прилітають в Париж певний час, і зручно з нами назначити їм в цей момент зустрічі. Тому до цього моменту ми готуємо зазвичай нові колекції. Але в цілому наші колекції, останніх 5 так точно, вони є дуже цілісною історією, яка не втрачає свою актуальність. І це підтверджують самі байери тим, що наші речі майже ніколи немає на сейлах, тому що вони продаються або дуже швидко, або той сток, який залишається, вони не мають сенсу його залишати на сейл, тому що вони розуміють, що вони зараз докомплектують колекцію новими речами, і ці речі так само гарно впишуться в основний ряд. Прямо як Louis Vuitton. Без розпродажів. Тому для нас концепція того, що наші колекції, вони в несезонні, наші речі, вони як були актуальними сезон тому, так їх не можна сказати, що ти не будеш там модною, якщо ти вдягнеш наш корсет з минулої колекції. Ти можеш його переносити з свого гардероба безкінечно, тому що це речі високої якості, це речі з серцем. І тому для нас дуже важливо було відвести нашу нову колекцію на... Треба розуміти, що цей сезон був незвичайний. Вже на початку ми розуміли, що можливо можуть бути якби серйозні наслідки того, що відбувається в Китаї. І ми це відчули по роботі з китайськими байерами, які відміняли свої зустрічі, які не прилітали в Париж. Деякі, хто був в Європі, просили там нас приїхати раніше на... є такі ще міжсезонні закупки, коли преколекції показуються. От інколи там бренди показують свої, звичайно, показують чоловічі колекції, показують і нові колекції, роблять шоуруми. Преколекції. І ось ми нашу нову колекцію відвезли в Париж на той момент, тому що ми мали велику кількість зустрічей, які, крім того, змінювалися, відмінялися, переміщалися по графіку. І так сталося, що наш шоурум, який працював
На пресезоні він так розтягнувся, що він аж дійшов до вже наступного сезону. Тобто це був такий безкінечний шоурум. Mm. І для нашого бренду просто було на той момент нерентабельним транспортувати нашу колекцію назад до Києва на, там, на один день чи на два, тому що нам більше ми і не могли її. Це складна логістика, і що стосується наших речей, яких багато. Вишивки, каміння, дорогих матеріалів, це досить дорого і складно. Тому ми прийняли для себе рішення, що ми зробимо цей показ з Ukrainian Fashion Week, за підтримки Ukrainian Fashion Week, але пізніше. І я думаю, що так і станеться, тому що Ukrainian Fashion Week вже оголосили про новий сезон без сезонів. Так, no це season, не тільки Ukrainian Fashion Week, це всі починають реформовувати. Але Ukrainian Fashion Week були, як цікаво, перші. Так, перші, хто публічно оголосив дати і назвали свій сезон No Season Season. Mm-hmm. І ось я думаю, що нашу колекцію, яку не побачили в Києві тоді, всі буде можливість її побачити на No Season Season Ukrainian Fashion Week. І в нас наша постійна рубрика «Малюємо з Іваном». Сьогодні в нас гра, у нас є в кожного по 2 хвилини. І за 2 хвилини кожен з нас має намалювати скетч якоїсь сукні. Так що я перший, Іван мені засіче 2 хвилини. Ой, господи. Так. Готовий? Так, добре, я готовий, тоді не підглядай. Так. Я засікаю тобі. Давай, зроби мені відлік 3, 2, 1 і я почну. 3, 2, 1, починай. Я, звісно, що десь в 11 класі прогулював свої уроки по живописі. А тепер розумію, що досить зря. У мене такий буде простенький чоловічок. Унісекс чоловічок буде. Ти ж розумієш, фігура головне. А далі вже те, що на неї йде. Ну ти, як ти рухаєш рукою дуже граційно, думаю, що там в нас тікає вправні шедевр. Я насправді тебе просто відволікаю, щоб виграти. Ага. Але є, але то є. Так. А ти десь ходив на курси малювання? Ну, типу, рисунку самого курсу, чи сама тобі вдавалося воно? Ну, я мав базові знання з дитинства і постійно малював. Скажімо так, швидко малювати ескізи я навчився тільки від того, що я їх дуже багато намалював в своєму житті. Ага. Не... Тобто все-таки практика, так? Так, так. Все. Все. Поклади рожку. Все, поклав, все. Чекай. Добре, автограф потім сам. Обов'язково підпиши, це ж твоя робота. А, ну так, точно. Так. Це на окремий час на це виділяється. Навіть його не трафікується, так? Не трафікується, так. Все, о. І так, готові? Мій шедевр, ось. Це в нас сумка. Сумочка така. Знаєш, як є такі тверді сумочки, то і тверда сумочка така була. Вона не безрозмірна. Така от асиметрична сукня з поясом. Ну, поб'єш мене? Поб'єш? Дуже гарний малюнок. Такий дуже натхненний примітивізм. Це прям, ну, мені подобається. Натхненний примітивізм, а не брак таланту, ясно? Окей, добренько. Я це можу... І композиція. Багато повітря. Багато повітря, так. Легкий. У нас літо. Якщо це можна назвати літом, так. Але, окей, добре. Це я можу відірвати, так? Звичайно. Ось, це є перший зразок. Тримай. Твоя черга. Так, зараз буду я засікати. Буду я тебе відволікати. Мене відволік, і мене більше мені примітивізм. Ой. Ой, все, готовий? Давай. І 3, 2, почало. Це щось буде новеньке, скажи. Я от спробую відтворити свій ескіз ідеї, яку я малював
В три роки. Ух ти, слухай, круто. Тільки тому, якби я зараз... Не йду до зараз. Якби я її зараз втілив, да. Наші глядачі побачать, як малював Іван в три роки. Ні, я так не малював. От, але... Боже, в нас ще й колір буде. Ну, все. Чого ж ти не казав, що колір можна? Тебе ще 37 секунд. Ну, давай спробуємо підписати його. О, давай. Я ми завжди підписуємо ескізи червоним. Ага, ух ти. Чого не пишу? Так, ну. Так, ну. Давай, я буду. Давай. Да, ну. Слухайте, народ, я думаю, це треба провести голосування, кого було краще, да? Ні, насправді, слухай. Добре, ми це відкладаємо, ми цього не бачили, але дуже круто. Це можна нам? Да, будь ласка. Дякую, величезно, дякую. Ну, як ми розуміємо, переможець у нас очевидний, а це буде тобі, на згадку про мене. Дякую. Мені правді подобається цей малюнок. Ой, дякую, це дуже приємно. І ще в нас є для тебе малесенький приз. Наша брендова сумочка. Таке от малесеньке, тут НВ. А тут дуже мотиваційний напис. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Прям як for love heart. Так що ось це нам від нас тобі. Дякую, буду носити там свої ескізи. О, супер, класно. Все, тоді на цьому дякую, що поспілкувався з нами. І бажаю тобі чим побільше успіхів, тим побільше показів і крутих бутіків тобі. Дякую щиро, і я вам бажаю нових класних героїв і процвітання вашій програмі. Дякую. Це був проект «Свої люди». Сьогодні ми відкривали вам крутого дизайнера Івана Фролова. Підписуйтесь на наші сторінки NV та NV Style. І любіть своє, цінуйте своє. І до зустрічі. Па-па.